Прапор Швеції буде не єдиним синьо-жовтим у штаб-квартирі НАТО. На даний момент Північно-Атлантичний альянс та Україна стали ближчими, ніж будь-коли. Таку заяву зробив сьогодні у Києві очільник військового комітету НАТО Роберт Бауер. Послухаємо. Разом ми упорядковуємо все, щоб Україна стала членом нашого альянсу. Шведський прапор не буде єдиним синьо-жовтим прапором у штаб-квартирі НАТО. Чому? Тому що ми всі віримо в силу демократії. Ось що тут поставлено на карту. З кожним днем ми стаємо ближчими, більш сумісними, більш переплетеними. Військовий керівник НАТО виступив сьогодні на Київському безпековому форумі. Його візит – це перша військова делегація НАТО, яка відвідала Україну після широкомасштабного вторгнення. І цей візит є свідченням того, що НАТО та Україна ближчі, ніж будь-коли, сказав адмірал. Також Бауер додав, що візит дозволяє йому висловити повагу до мужності та сили українців, які були продемонстровані на полі бою та поза ним. Очільник комітету НАТО також зазначив, що війна Росії проти України ніколи не була пов'язана з будь-якою реальною загрозою безпеці, яка походить від України чи НАТО. За його словами, ця війна пов'язана лише з тим, що російський диктатор Путін боїться чогось набагато потужного, ніж будь-яка фізична зброя на землі. Насправді, Путін боїться демократії. Якщо люди в Україні зможуть мати демократичні права, справжні демократичні цінності, то люди в Росії теж незабаром почнуть їх прагнути. І ось у цьому суть такої війни, констатував очільник Північно-Атлантичного комітету. Я нагадаю, що напередодні Швеція офіційно приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу. Сталося це 7 березня. Вона стала 32-м членом НАТО. Ну і тепер всі очікують, що саме Україна стане 33-м. А прапор синьо-жовтий, також прапор Швеції, підняли біля штаб-квартири НАТО в Брюсселі 11 березня. На церемонії, зокрема, був присутній і генсек альянсу Єнс Столтенберг. Повертаючись до візиту очільника військового комітету НАТО, то, як я вже сказала, це перший візит до Києва з лютого 2022 року. А в ході цього візиту очільник військового комітету НАТО Роб Бауер прибув в Україну і зустрівся з українськими високопосадовцями, представниками військового і політичного керівництва. Зокрема, як ви бачите зараз на цьому фото з Олександром Сирським, головнокомандувачем нашої армії, зустрічався Роб Бауер. Ну і сторони обговорили фактично перебіг війни, ситуацію, яка відбувається на полі бою, і, зокрема, йдеться про те, що Україні, як вже стало трохи раніше відомо, вдалося силам оборони України стабілізувати ситуацію на сході нашої країни. Зробив, таку заяву сьогодні також командувач наших сухопутних військ. Але повертаючись до важливого візиту очільника натівського комітету Роба Бауера, то сьогодні він також виступив на Київському безпековому форумі і крім того, зустрівся із очільником українського зовнішньополітичного відомства Дмитром Колебою. Також важлива зустріч, в ході якої сторони обговорили в тому числі подальшу співпрацю та очікування від Вашингтонського саміту НАТО. Повідомляють про таке у прес-службі нашого МЗС. Очільник відомства Дмитро Кулеба під час зустрічі відзначив важливу роль держав-членів НАТО у наданні Україні всебічної допомоги для відбиття збройної агресії Росії. Також Кулеба наголосив на важливості продовження підтримки України, зокрема надання Києву критично важливих озброєнь для продовження опору російським загарбникам. Співрозмовники також обговорили перспективи забезпечення бойової підготовки українських військовослужбовців, а також тісної кооперації оборонних індустрій України і союзників. Крім того, Кулеба закликав до нарощування підтримки України з боку НАТО насамперед летальним озброєнням, повернення до практики тренувань в Україні і розгортання ремонтних баз на території нашої
держави. Що ж, от такий сьогодні важливий візит і важливі гості сьогодні у Києві. І, зокрема, детальніше про це ще далі і поговоримо. Але поки звернемося до іншої інформації, якраз стосовно того, ми бачимо, що НАТО справді, а принаймні на словах, демонструє абсолютну впевненість в тому, що Україна рано чи пізно стане членом Альянсу. Звісно, дуже питань багато до того, наскільки ж пізно чи рано. Поки виглядає так, що запрошення навряд чи Україна зможе отримати на наступному саміті у Вашингтоні. У будь-якому випадку попереду кропітка робота. Можливо, все ж таки нашій делегації, нашим дипломатам, представникам військово-політичного керівництва все ж таки вдасться напрацювати якесь компромісне рішення і таке рішення, яке би дійсно могло нас порадити. Але поки виглядає так, що наші союзники в цьому питанні, ну, скажімо так, не вблаганні.